Добрий ранок. В ефірі Суспільного мовника UA Поділля. Інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні об 11 годині ранку відбудеться акція протесту проти недостатніх запобіжних заходів, котрі суд обрав фігурантам загибелі у дорожньо-транспортній пригоді 11-річної Софії. Про це розповіла її мати Наталія Чорнобай. Нагадаю, ДТП, в котрому загинула дитина, сталося 19 жовтня о 13:30 на перехресті вулиць Старокостянтинівського шосе та водопровідної. Водій на мотоциклі БМВ в'їхав у автомобіль «Мерседес», каже начальник сектору комунікацій області Інна Глега. Мотоцикл відкинуло на тротуар, де стояла дитина, додає прес-секретар поліції. За словами матері травмованої, Софія Чорнобай загинула у реанімаційному відділенні. Із жителями двох сіл, які увійшли цього року у Нетішинську об'єднану тергромаду, укладають угоди на вивезення сміття. Завершити процес мають до 15 листопада цього року. Секретар Нетішинської міської ради Олена Хоменко повідомила, дотепер побутові відходи у Старому та Новому Кривинах вивозили за гроші Нетішинської громади. Тепер за цю послугу селяни платитимуть. З її слів, за порушення правил благоустрою господарів штрафуватимуть. Сума стягнення – 1360 гривень, тобто від 12 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. 100 тисяч гривень виділено з міського бюджету на виготовлення ескізу парку «Подільський», що на розі Львівського шосе та вулиці Західноокружна. Про це розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Та додає, що ескіз проекту показали жителям Південно-Західного мікрорайону. Для того, щоб створити дійсно якісне місце для відпочинку мешканців Південно-Західного району, ми замовили цього року попередні передпроектні пропозиції з візуалізаціями в сучасних архітекторів. Пройшли дві стадії обговорення, і десь, я думаю, до кінця місяця ми вже отримаємо акт виконаних робіт з кінцевими пропозиціями, яким чином розбудовувати далі парк «Подільський». Василь Новачок додає, що навряд чи вдасться зробити капітальний ремонт парку «Подільський» за один рік і поетапно планують втілювати візуалізації. 4 золоті медалі здобули хмельничани на чемпіонаті України серед юніорів та Кубок Поділля серед дорослих з кульової стрільби. Змагання відбулися у Вінниці. 250 учасників взяли участь у чемпіонаті України та Кубку Поділля. Про це повідомив голова Хмельницької обласної федерації з кульової стрільби Петро Бардецький. За його словами, Хмельниччину представляли 11 спортсменів. Наші юніорки у склади Тарканій Маргарити, Бондар Софії і Гилевич Крістіни приймали участь у двох вправах – стрільба з пневматичної гвинтівки з оптичним прицілом по рухомій мішені. Обидві вправи вони впевнено виграли, а в особистому заліку відзначилась Гилевич Крістіна, вона була першою і другою. Тарканій Маргарита двічі була третьою. Успішно виступили і наші юніори. Команда в складі Баблюка Дениса, Красоти Давида і Рабічука Ігоря теж виграли обидві вправи. А в особистому заліку Баблюк Денис був двічі другим. Це останні змагання цього сезону, додає Петро Бардецький. За підсумками року, це вже рік у нас якби спортивний закінчився, то ми маємо більше 100 медалей з чемпіонатів України, 15 медалів маємо з чемпіонату Європи, 4 рекорди Європи, 2 рекорди України. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!